Друзі, вітаю! У сьогоднішньому випуску на каналі Maros Life пропоную вам огляд чеських новин на кінець травня 2022 року. Сьогодні мова буде йти про біженців, про допомогу, тому що влада Чехії пропонує парламенту змінити закон Lex Ukraine, якому хочуть відмінити гуманітарну допомогу в розмірі 5 тисяч корун для тих біженців, які отримують безкоштовне харчування та предмети гігієни у місці проживання. Про це поговоримо трішки детальніше. Наразі біженці мають право на допомогу у розмірі 5 тисяч корун на купівлю предметів першої необхідності для початку життя в Чеській Республіці. Біженці отримують допомогу за той місяць, у якому вони отримали візу для захисту. При необхідності вони можуть цю допомогу отримувати повторно ще протягом 5 місяців, але вони повинні довести, що потребують цієї підтримки. Як уже повідомлялося раніше, деякі біженці їдуть до Чехії лише, щоб отримати цю гуманітарну допомогу в розмірі 5 тисяч корун, а це на даний момент близько 200 євро. Міністр внутрішніх справ Вітра Кушан та голова Міністерства праці Маріан Юричка раніше заявляли, що заплановані заходи спрямовані на запобігання такому туризму. Ця нова поправка передбачає, що новоприбулі, які також отримуватимуть продукти харчування та предмети гігієни у гуртожитку, де їх будуть розселяти, більше не матимуть права на допомогу у розмірі 5 тисяч корун. Інші біженці, що знову прибули, могли б отримувати підтримку повторно тільки в тому випадку, якщо вони залишаться в Чехії. З цього приводу бюро з працевлаштування, де отримується ця допомога, може попросити претендентів на гуманітарну допомогу прийти у відділення праці, щоб довести своє право на допомогу. Біженець має прибути протягом 8 днів. Якщо він не з'явився у відділ праці, запит буде відхилений. Тож, друзі, до цього питання тепер трошки треба ставитися серйозніше. Також сталися деякі зміни з приводу розгляду віз. Термін розгляду заяви про надання тимчасового захисту може тепер тривати до 60 днів, а термін подання біженцем заяви про зміну місця проживання скорочується з 15 днів до 3 днів. Це означає, що якщо ви міняєте прописку, переїжджаєте з одного міста до іншого, то обов'язково треба наголошувати про це Цезенецьку поліцію. Переходимо до наступних новин. Наступна новина також не менш цікава. Віце-прем'єр Чехії погодив із міністром внутрішніх справ України, що на Закарпатті проходитиме спеціальна перевірка організованого вивезення людей до Європейського Союзу за виплатами, на які вони не мають права. Мова про подвійне громадянство, переважно у циган. Про це я говорив в останньому відео, де люди приїжджають з Закарпаття, які мають подвійне громадянство, мають угорські та українські паспорта, не розмовляють ні тієї, ні іншої мови, але вони приїжджають і хочуть отримати допомогу. Так що для цього вводиться така от перевірка. Також, за словами віце-прем'єра Чехії, незважаючи на те, що Чехія надала тимчасовий захист майже 350 тисячам українців, зростання злочинності в Чехії не спостерігається. Це досить добра новина. При цьому Прага не закриє центр допомоги українським біженцям у Височанах, але наприкінці травня припинить допомогу на головному залізничному вокзалі, де можна буде отримати лише інформацію. Також досить цікава інформація прозвучала від міністра закордонних справ Яна Ліпавські, який представив уряду спеціальну програму з надання допомоги переслідуваним громадянам Росії та Білорусі, незалежним журналістам та вченим. У програми буде ліміт, і до неї потрапить лише обрана група людей. Подробиць, виходячи з міркувань безпеки, міністр закордонних справ не розкрив. Так що, друзі, ось такий ось коротенький дайджест новин на кінець травня 2022 року. Все, що буде з'являтися нове, будемо викладати в цих таких коротеньких випусках. Тож, сподіваюсь, такі випуски вам будуть до вподоби. Підтримуйте це та інше відео своїми вподобайками. Підписуйтесь, хто не зробив цього ще раніше. Ну, а ми вже зустрінемося з вами в наступних випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!